За останні півроку податкова значно збільшила перевірки приватних, непідприємницьких рахунків та пробує стягувати податки із цих доходів, які вона там знаходить. У ролику поділюся з вами практичними кейсами, як податкова знаходить неоподатковані доходи і які наслідки з цього бувають. Обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо справді важливий матеріал. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Досить тривалий час в Україні були такі реалії, що простіше та дешевше не платити податок, аніж його заплатити. Ті, хто десь зареєструвався, отримували купу перевірок та претензій, ті, хто тихенько сидів, не мав жодних проблем. Але, як показує реальна практика, відбуваються зміни і стає безпечніше платити податки, ніж їх взагалі не платити. В певний момент комусь, можливо, навіть здавалося, що з великої кількості доходів взагалі не треба нічого платити, ніяких податків. Хоча це не так, адже є стаття 162.1.1 Податкового кодексу, яка говорить, що платниками податків є фізичні особи, резиденти, які отримують доходи як з джерела їх походження в Україні, так і іноземні доходи. Тобто, якщо вам зараховують якісь кошти чи в Україні, чи на іноземні рахунки, в 99% випадків вони будуть оподатковуватися. Деколи можна зустріти дурні коментарі в інтернеті, що, мол, виходьте зі статусу фізичної особи і ставайте людиною, і не будете мати жодних проблем. Але навіть звичайна базова норма статті 24 Цивільного кодексу вказує, що людина, як учасник цивільних відносин, вважається фізичною особою. Водночас фізична особа може бути податковим резидентом або нерезидентом, і лірика про те, що я людина і не перебуваю у статусі фізична особа, тому мене нічого не стосується, звичайно, є повною дурницею, яка спрямована спантеличити розуми людей. По суті, можна виділити три типи доходів. Виплати, що можна оподаткувати як бізнес, наприклад, ФОП чи ТОВКа, і платити підприємницькі податки. Виплати, що не підлягають оподаткуванню, передбачені статтею 165 Податкового кодексу. Тобто, якщо у вас тип доходу, який перелічений у цій статті, ви його можете отримувати і не платити податок за результатами його отримання. А також є третій тип доходів. Якщо ваш дохід не можна оподаткувати як підприємницький, або не можна не оподаткувати по статті 165, це означає, що ваш дохід інший, його треба оподатковувати як звичайна фізична особа. Тому, коли ви отримуєте будь-які гроші, їх можна віднести лише до цих трьох ознак, і коли податкова дізнається про ваші доходи, от тоді вони будуть оподатковані саме згідно цих критеріїв. Нагадаю, що громадяни платять податок на дохід 18% та військовий збір. Зараз з військовим збором не зрозуміло, бо президент поки не підписав закон про його збільшення, і він становить досі 1.5%. Але якщо президент підписує закон, то військовий збір піднімається до 5%. Звичайно, ключовим захистом, який давав можливість не платити податок за звичайні перекази між рахунками чи з карти на карту, для більшості людей була все ж таки банківська таємниця. Стаття 60 закону про банки та банківську діяльність фіксує, що податкова не має жодної інформації про доходи громадян і може отримати таку інформацію тільки на підставі податкової перевірки або ж за рішенням суду. Тобто, фактично, інспектор з податкової не може зайти на ваш рахунок ні фізичної особи, ні юридичної особи, ні ФОПа і не може знати, скільки ви ж там заробляєте по цьому рахунку до того моменту, поки не проведе перевірку. Проте, звичайно, зараз держава вже має багато способів обійти обмеження банківської таємниці, а в перспективі взагалі хоче скасувати для податкової банківську таємницю. Нагадаю, що згідно Національної стратегії доходів, Державна податкова служба має отримати до 2030 року, а може навіть і швидше, доступ до інформації про банківські рахунки українців в Україні. Більше того, вже навіть зараз ходять чутки, що податкова розробила першу редакцію законопроекту, яким буде пропонувати депутатам, щоб для податківців відкрили банківську таємницю. Уряд, в свою чергу, теж робить перші кроки, щоб протестувати, як може відбуватися відкриття банківської таємниці, запровадивши національний кешбек. Згідно постанови Кабміну номер 952, якою впроваджується національний кешбек, всі, хто відкривають карту для отримання кешбеку в банку, погоджуються, що на неї буде мати доступ Державна податкова служба. Звичайно, ніхто детально не читає, з чим він погоджується, а зазвичай просто несвідомо клацує кнопки «Окей, окей, окей» підтвердити при відкритті картки. Ну і, звичайно, якась частина з десятків тисяч людей, які відкрили такі картки, отримують перекази від інших фізосіб на ці картки, і в цей момент однозначно включиться податкова
податкова і буде пробувати з цього стягнути податок і будувати свою практику. Тому як проба пера, щоб на маленькому пулі людей відтестувати зняття банківської таємниці, справді хороша спроба. Проте, завдяки тому, що ви дивитесь це відео, точно не попадаєтесь у цю схему, тому обов'язково ставте лайк і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити корисні матеріали. Проте банківська таємниця, звичайно, діє всередині України, а от на іноземні доходи банківська таємниця не діє, бо в більшості західних країн світу на податкові органи абсолютно не поширюється банківська таємниця, і вони з радістю, банки і податкова, обмінюються інформацією. Це, в свою чергу, означає, що, наприклад, Великобританія може передати інформацію по міжнародній угоді Україні, і завдяки цьому українська податкова, наприклад, дізнається про ваші виплати, які робить OnlyFans, українським податковим резидентам, і податкова на основі цих даних вже звертається до людей з листами в Україні, розказує, що чітко знає про всі доходи, які отримано в Великобританії, і хоче отримати з цих доходів податок. Тут можна зустріти тези про те, що OnlyFans заборонений в Україні, тому такі доходи неможливо декларувати, але це теж не зовсім відповідає дійсності. Звичайно, OnlyFans, напевно, в великій мірі має заборонений контент 18+, але також там може бути і незаборонений контент, який не є 18+. І в цілому податкова ставить питання не до того, який у вас там був контент, а питання досить вузьке. Бачимо дохід, платіть податок. Таких прикладів з OnlyFans в мене для вас є ще мінімум 3, тому додивіться до кінця, щоб дізнатися про них. Але давайте поки що зупинимося на питанні відповідальності за несплату податків. От допустимо, податкова якось дізналася про ваші доходи. Що взагалі в такому випадку трапляється? Може бути або адміністративна відповідальність, тобто сплата податку і штрафу, а може бути навіть кримінальна відповідальність, але для цього треба мати немалий такий дохід. По-перше, якщо податкова виявила, що ви не сплатили податок, вона донарахує цей податок. По-друге, стаття 121 Податкового кодексу передбачає штраф 340 гривень за невчасну подачу декларації. По-третє, згідно статті 125.1.1 Податкового кодексу, штраф за невчасну сплату податків становить 25% від суми несплаченого податку. Тут зверніть увагу, що цей штраф 25% рахується не від коштів, які ви отримали, а від суми податку, яку ви не сплатили. Крім того, є стаття 212 Кримінального кодексу, яка передбачає кримінальну відповідальність у випадку несплати податків і накладається штраф у розмірі від 85 тисяч до 170 тисяч гривень, а також буде наявність судимості. Проте, щоб саме кримінальна справа була відкрита і кримінальний штраф на вас накладався, потрібно ухилитися від сплати податку на суму від 24 мільйонів гривень доходу за календарний рік в цьому році. Також Нацбанк у 2023 році досить активно сприяв податковій знайти великі платежі з карти на карту та почати їх оподатковувати. Зокрема, досить багато листів розіслала податкова в такому форматі, де повідомляла, що Національний банк передав інформацію про P2P-платежі, тобто з карти на карту, і вони чітко знають податкову інформацію про ваші доходи на картці, а отже просять подати річну декларацію та сплатити з цього податок. Звичайно, такі передачі відомостей від Нацбанку до податкової мають спірний характер з точки зору банківської таємниці, і зараз є багато судових справ, де платники податків намагаються скасувати донарахування податку та оспорити спробу стягнути з них податок через передачу інформації від Нацбанку. Наголошу, що, на жаль, на сьогоднішній момент податкове законодавство не дає можливості фізичній особі, не підприємцям, не бізнесу, враховувати свої витрати і платити податок з чистого доходу, а оподатковуються саме оборотні кошти, які зайшли на рахунок чи на вашу карту. Також зустрічаються і контрольні закупки на інтернет-платформах, в тому числі і на OLX. Податкові інспектори мають вже напрацьовану схему у наступному форматі. По-перше, пишуть у різні інтернет-магазини та інтернет-платформи зі спробою купити товар. Якщо на купівлю товару дають дані ФОПа, тоді вони далі не продовжують. Але якщо дають дані приватної картки, то інспектор оплачує за цей товар, отримує квитанцію. Після цього, як оплатили товар, то подають в суд з проханням розкрити банківську таємницю, бо, можливо, є підозри, що знайдуть ще більше обороту і стягнуть податки. І на диво, суди почали активно дозволяти податківцям розкривати банківську таємницю протягом останнього періоду часу, а отже податкова буде мати більше можливостей стягнути податок з таких доходів. Також хочу звернути увагу, що Міністерство фінансів підтвердило успішний обмін податковою інформацією згідно угоди CRS за період з 1 липня 2023 року по 31 грудня 2023 року. І, звичайно, щороку надалі такий обмін вже буде регулярно відбуватися. І це означає, що податківці таким чином дізнаються про ще більшу кількість іноземних доходів та рахунки українців і однозначно з цього будуть намагатися стягнути податок та висунути якісь претензії про доходи. На щастя, поки діє воєнний стан, працює норма, яка дозволяє
дозволяє не оподатковувати іноземні доходи до 250 тисяч доларів, та й, в принципі, навряд чи податківці для початку будуть рухати малі суми доходів, а будуть навпаки робити перші кроки по стягненню податків саме з великих сум доходів, де можна отримати найбільший потенційний податок. Як наслідок, ми чітко можемо бачити, що у податкової з'являються нові і нові джерела інформації про доходи українців як за кордоном, так і на території України, і тенденція тут очевидна, що кількість таких джерел буде збільшуватись. Тому на сьогоднішній момент досить важливо правильно структурувати ваші надходження, побудувати стратегію, як ви будете отримувати доходи і як ви з цих доходів будете платити податки. Адже треба пам'ятати, що податкова має як мінімум строк давності позовної 3 роки. Якщо ви отримали дохід сьогодні, то ще найближчі 3 роки податкова до цього доходу і до цих платежів може поставити питання щодо його належного оподаткування та декларування. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на наступне відео, яке можете бачити на екрані. 100% воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.